Всіх вітаю. І зараз хочу трошки показати своїх курочок. Курочки в мене на дачі. Десь приблизно 50-60 курочок. Ось такий півник гарненький є, китайський шовковий, голошиний. От. Ну і десь 20 дорослих курей, які зараз несуться. Осінь 23-го року. І приблизно десь через пару місяців занесуться ще приблизно 30 курочок підростаючі. Із тих, що підростають курочок, в мене біліфельдери, маліни, українська зозуляста, українська чорна, амрокси. Так от видно. Ну і такі інші. Також зараз несуться в мене це амераукана, марани, українська чорна, бірковська боровичка. Ось я зараз покажу. О, побігла курочка в біліфельдера. Це курочка марана. Так, це півник марана. Це підростаючий півник австралорп, але не знаю, залишиться чи ні. Також курочка китайська шовкова, але це помісна порода, вона дуже велика. Така, гарні яйця несе, такі розовенькі. Так, міхелінська кукушка. Амрокси. Ну і так далі, що тут бачимо. Амераукана. І такий курятничок. У нас курятничок розділен на дві половини. Тобто там вони в вигулі заходять, самі собі виходять, самі собі заходять. Я тут буваю раз там в неділю, раз два рази в неділю. І от вони коли заходять сюди в приміщення, перше, воно якби розділено. Тобто через це перше приміщення вони попадають там, де вони їдять, бункерна кормушка, і там, де вони сплять. От. А це моє приміщення, де вони не бувають. Тут в мене, ну, як підсобне таке приміщення, я тут прибираюсь. Там по тунелю вони проходять у друге приміщення. І по тунелю проходять, де вони також сплять, несуться. Яйця з скат. І я забираю яйця, не заходячи до них у сарай. Там, якщо мені швидко треба забігти, забрати яйця, корм подивитися і побігти. От, то вони от самі. Дистанційне управління повністю, тому що хотілося менше тут бувати, але щоб їм було зручно і не переживати за них. Тобто я можу дистанційно вдома по телефону відключити витяжку, підключити обігрівач, світло вимкнути або ввімкнути. Ось лампочка одна, ну а та постійно горить, не виключаючись. І камери також, дві камери, одна на вулицю, на вигул, одна в приміщенні. Температура, вологість, також можна дивитися, яка. От. Оце українська зозуляста. Несеться дуже гарно порода. Зараз білим посипана, це в мене йодоклін і кліносад. Це я зараз буду посипати, тільки що поприбирала в них. От. Що ще показати? В цьому році будуть ось саме ці півники і курочки. Тобто півник амераукана дорослий, півник маран, півник австралорп і півник китайської шовкової, чорна голошина. Через пару місяців буде на заміну. В мене ще буде два півника, тому що підростають ще десь 30 курчаток. Біліфельдери, амрокси і такі інші. І мені потрібно буде ще два півника. Можливо, якогось приберу. Ну, амераукана точно залишиться.
Барнвельдер, вон курочка. От. Буде чубатий обов'язково півник. У мене їх зараз три. От я оберу собі і залишу чубатого. І, можливо, біліфільдера ще півника залишу. Тобто чубатого і біліфільдера ще додам. І будуть дуже гарні такі симпатичні курчатка. Я буду весною закладати свої інкубаційні яйця. Подивлюся, які получаться курочки. То, ну, наприклад, китайський шовковий, він на великих кур не топче. Він більше до курей маленьких. Тобто амераукана або своїх китайських шовкових. А от інші півники... Там вже працюють далі. Так, ну що тут у нас? Все, буду збиратися, да, красуня? Барнвельдер. Є породи чистокровні, а є породи помісні. Це я бачу. Ну от, наприклад, Барнвельдер, це точно не чистокровна. Щось у неї таке не дуже забарвлення, не знаю. А бірковська барвиста ось курочка, вона дуже похожа на кроса. Тобто вона дуже гарно несеться, але вигляд в неї так собі. А якщо для краси, то мені, звичайно, подобаються біліфільдери, амрокси, австралорпи і шовкові. Ну і марани також гарні курочки. Воно півник, який чубатий, гарненький. Ой, закрив. От також підростає. І борода... І чубчик у нього. Угу. І вон півник. Ну, будемо дивитися.